тролейбусний парк комунального підприємства «Електроавтотранс» оновиться. Його дирекція говорить про 5 чеських тролейбусів «Шкода». Щоправда, машини вже експлуатувалися, але їм зробили технічний ремонт. Вартість одного рогатого – понад 250 тисяч гривень. Тендер відбувся, є машини, але, на жаль, поки що не вирішено питання фінансування, тому ми не можемо продовжити подальшу ту роботу. Та ми ще зараз якраз це і хотіли би зробити, тому що вже іменно чеських тролейбусів, які в нас є, де в нас є якісь запчастини, є досвід по їхньому ремонту, вже і в Чехії їх практично стає обмаль, оскільки не одні ми такі розумні, мудрі, а вже розкупили їх не тільки країни СНГ, а які раніше мали ці тролейбуси, а і європейські країни. З новими тролейбусами Івано-Франківська мерія пов'язує деякі практичні наміри. Міська влада тривалий час виношує ідею запровадження так званого соціального транспорту. Це має розв'язати низку побутових проблем, зокрема, обмежити тисніву на міських маршрутах. Також реальним виглядає остаточне виселення приміських маршруток на автостанції. Таких в Івано-Франківську 4. Цим самим ми можемо вирішити багато питань і проблем, які сьогодні є. З тим самим пільговим перевезенням. Другим, можемо ввести єдиний або соціальний білет, який ми проїзд вважаємо. Тому що буде один власник того транспорту, і людина може пересідати з транспорту в транспорт. Нові контактні мережі і тяглові підстанції для електроавтотранспорту також у планах комунальників. Цього року на модернізацію міського електроавтотранспорту міська влада має намір виділити понад 1 мільйон гривень. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.